Товариська кмітлива, грайлива. Такою була Олеся, кажуть її батьки Едуард та Аліна Гак. За словами мами дівчинки, у п'ятницю за 10 хвилин до 9 вона відвела свою донечку приватній доглядальниці на пробний день. І вже за годину та зателефонувала їм і повідомила – ваша дитина не дихає. Жена приїхала додому. Дружина приїхала додому взяти речі, документи. Десь було 9:45, і тут подзвонили і сказали, ваша дитина не дихає. Ми хвилин за 10 приїхали туди, хрещений приїхав, швидкої довго не було. І те, що вона каже, що швидку викликала. Ось вчора дружині стало погано, швидка до нас доїхала за 10 хвилин, а ми в квартирі були хвилин 20. Це вже наш кум викликав швидку. Вона намагалася знайти виправдання. На питання, де швидка, вона вже почала при нас телефонувати в швидку. Хоча ми вже викликали швидку. За словами батька дитини, у приміщенні, окрім їхньої доньки, знаходилося ще 5-6 дітей. Не вкладається в голові лише одне, чому дитина була роздягнута. Це по-перше. По-друге, вона намагалася якісь сліди замити. Дитину нудило. Коли я зайшов, вона намагалася щось витерти на кухні, плями. Наша дитина була абсолютно здорова. В неї ніколи ніякої нудоти не було. Як вона стверджує, що дитина в істериці захлинулася, такого ніколи не було. Як і всі діти, вона могла плакати, потім заспокоювалася. Дали висновок, що дитина захлинулася блювотинням. Це не вкладається в голові, звідки вона взялася. Я вважаю, що вона могла щось схопити, випити, якось так. Коли я зайшов перший до кімнати, я намагався зробити їй штучне дихання. Вона вже була ледве тепла. У родині Гак є ще старша дитина. Батько Олесі Едуард працює на Запорізькому абразивному комбінаті, а Аліна – домогосподарка. Кажуть, віддали дитину на початкове виховання, аби дівчинка розвивалася, була активною та спілкувалася з іншими дітьми. Із обох сторін везли дітей. Пристойні люди, пристойних дітей водили сюди. Діти плакали, може, за мамою. Так було. У квартирі, де мешкає приватна доглядальниця, двері знімальній групі Суспільного не відчинили. Проте сусідка з нижнього поверху Інна каже, господарі, ймовірно, знаходяться вдома, оскільки біля під'їзду нині припаркована їхня зелена автівка. Про няню сусідка ділиться власними спостереженнями. Лояльна така, може людині навіть локшини на вуха навішати. З нею, як розмовляєш, довіряєш їй. Вона так це розповідає все, вона вміє, все вона знає. Ну, дітей 8, це точно може і більше. Я чула плач. Ось навіть в цю п'ятницю, коли дівчинка померла, я на вулиці працювала. Чую такий плач, такий крик, ну там часто крики бувають. Ну, бідна дитина, як батьки віддають таких маленьких, їй рік. На місці події того ж дня працювали співробітники служби у справах дітей Запорізької міської ради, каже начальниця служби Наталя Сиворакша. За її словами, коли вони прибули за викликом, у приміщенні була ще одна дитина. Побачили саме смерть дитини, тобто ми її з'ясували. І на той момент була ще одна дитина в даному закладі. Сказати, що це заклад, ми не знайшли підтвердження на той момент. Відносно служби у справах дітей, що відноситься до нашої компетенції, це обов'язково. Ми повинні з'ясувати, за яких обставин там є дитина, хто її законний представник, хто буде нести відповідальність. 29 травня близько 10:45 до Шевченківського відділення поліції надійшло повідомлення про смерть малолітньої дитини. Встановлено, що того дня близько 9 години ранку мати однорічної дівчинки привела її до жительки вулиці Авраменко 1969 року народження та залишила для догляду. Через деякий час дитина померла. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. На теперішній час триває судово-медична експертиза, яка встановить причину смерті дитини. Крім цього, в рамках відкритого кримінального провадження проводиться перевірка законної діяльності щодо факту взяття громадянкою під нагляд чужої дитини. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.